Опалювальний сезон у Дніпрі планують розпочати у перших числах листопада. Спочатку тепло отримають медичні установи та школи, потім житловий фонд, повідомили у міськраді. Підготовку майже завершено, звітують комунальники. Нині у Дніпрі замінюють уже останні з запланованих ділянок теплотрас та ізоляції. До цьогорічної зими відремонтували 28 котлів, також встановили 63 нові насоси, бо саме це обладнання виявилося найбільш чутливим до перебоїв з електрикою, підкреслили у Дніпровській міськраді. На випадок блекаутів та аварійних відключень у котельнях міста встановлені потужні генератори. Встановлений генератор автономного живлення на 1 мегаватт, який повністю компенсує відключення електричної енергії на всю котельню. Тобто котельня без електроенергії буде споживатися за даним генератором.